Добрий день, клієнти та акустика нам. Сьогодні на нашому робочому столі знаходиться мережевий закривувальник FSA-35. Зараз я його покажу вам в роботі, а потім розкажу про основні характеристики. Ось таким чином працює інструмент. Тепер трішки більш детально про нього. Постачальник даного інструменту — фірма Astra. Проте виробник інструменту — це Тайвань. Інструмент постачається в звичайній картонній коробці. В комплекті з інструментом йдуть насадки під 3.2, 4.0 і 5.0. Насадка стоїть на ньому. Ключ для розбору-збору інструменту. Запасні ножі до нього, а також вугільні щітки для заміни на мотор. Як вже говорилося раніше, інструмент працює від мережі, тобто від 220 вольт, що є однією з найбільших його переваг. Тобто немає перебоїв в роботі інструменту, звичайно, якщо є можливість його підключити. Інструмент працює з усіма видами заклепок: алюміній, сталь і сталь від 3.2 до 4.8. Якщо ж це буде заклепка нержавіюча, то це тільки два розміри: 3.2 і 4.0. Також до плюсів інструменту можна віднести його доволі низьку ціну на ринку України, хоча він має точно таку ж саму виробничу здатність, як і пневмогідравліка, і кількість заклепок, яку він може встановити, точно така ж сама. Що ж до мінусів, то інструмент доволі важкий. Працювати з ним хочеться двома руками. Якщо працювати одною рукою, то рука оператора, скоріше за все, буде втомлюватись. Також інструмент, як чутно було на відео, шумний. Тобто в закритому приміщенні це також буде неприємністю.